Два робочі крісла для двох стоматологів, рентген з візіографом, автоклад для дезінфекції інструментів, ноутбук, планшет з ендоскопом, стоматологічні інструменти. Всім необхідним для надання профільної медичної допомоги обладнаний мобільний пересувний стоматологічний кабінет. Автомобіль розрахований на два робочі місця, повністю автономний. Як може підключатися від мережі, так може підключатися, працювати автономно на генераторах дізельних. Що в цьому автомобілі є унікальне? Це камера нічного бачення, якщо його потрібно переміщати із одної точки в другу точку, то можна їхати з вимкненим світлом і водій буде орієнтуватися, як рухатись. Мобільна стоматологія обладнана системою обігріву та охолодження повітря, кондиціонером. Встановлено гігієнічний вузол з теплою водою та LED-освітлення. Це новинка, це вперше. І заявка була іменно від військових, що потрібна річ, тому що солдати можуть спокійно під'їжджати. За день багато людей можна обслужити, іменно полікувати зуби. Там можна зробити рентгенні знімки зубів тут вже на місці. Обладнаний внутрі кондиціонером, витяжкою, зимою обігрів повітря, вода постійно є. Ну, все необхідно, все як в звичайних стоматологічних кабінетах, все в цьому автомобілі є. Комплекс створений на базі машини Toyota 2009 року випуску з термопричепом. Працює як повністю автономно, так і в мережі 220 вольт. Мобільний стомат-кабінет вдалося виготовити за підтримки громадської організації «Допоможи Україні сьогодні» та свалявських майстрів і волонтерів. Роботи над облаштуванням автомобіля тривали близько 2 місяців. Проблем немає. Якщо людина хоче, то вона спитає там одного стоматолога, другого, третього, іншого долучить. Саме головне організувати їх всіх докупи і побудувати це все. Я думаю, десь приблизно 35 тисяч умовних одиниць. Машина 2009 року не дешева. Тут найдорожча машина. Обладнання все повністю із цим теж десь так, десь біля 20 тисяч. І купували його тут десь? Ми її купували, і дуже багато нам що подарили хлопці, тому що воно по факту воно набагато дороже виходить, і набагато дороже, але дуже багато таких інструментів, там різних цих приладів нам хлопці подарували. Авто обладнали і системою Starlink. Надали установку представники Міжнародного благодійного фонду «Дім». Це був перший такий, скажімо, запрос, щоб представити Starlink, і виконали його, скажімо так, за день. Як на зранку сказали, що потрібен Starlink, ми, звісно, долучились, купили, привезли, оформили, активували, налаштували. Тобто Starlink вже готовий до використання, і я думаю, він буде використовуватись на максимум для наших хлопців і допоможе їм, як мінімум, держати зв'язь з рідними, скажімо так, або там, в штаб. Вже як його використовувати. Обладнаний медичний пересувний стоматологічний кабінет передали військовослужбовцям 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Потреба у такому автомобілі була гострою. Ми почали співпрацю з благодійним фондом «Допоможи Україні сьогодні» і з нашими чеськими волонтерами ще раніше. У медичній роті є посада стоматолог, і тому є досвідчені фахівці, які будуть працювати на цьому рентген-кабінеті. Ця машина вийде куди потрібно, тому що підрозділи розкидані. Наразі хлопці розкидані на великому відрі ширині фронту, де вони виконують свої завдання. І полікувати зуби, ви самі розумієте, коли все розбомблено, немає де. Тому стомат-кабінет приїжджає в точку, з'їжджаються хлопці, вони буквально роблять чудеса з їхніми зубами. Такого типу автомобіль став першим стоматологічним кабінетом, що від Мукачівського району поїде на фронт.